От я просто хочу зараз показати вам мрії Юлії Володимирівни Тимошенко. Я думаю, що президенту про це сказали відразу. От мрії Бюта. Да, Бют буде намагатися отримати 51%, отримати 226 голосів, щоб можна було вже, якщо брати зобов'язання перед людьми, то мати можливість виконувати їх, сформувати нормальний уряд, переобрати генерального прокурора. Ну ще побудувати золотий замок, одягнути корону, скіпетр і державу. Все.